тупо холодно. Доброго ранку, країна, ми з України. Очі не можу відкрити. Ніка сидить, щось там рисує собі, я не знаю, вона художниця. У нас зараз 5 ранку. Дуже ще, блін, темно. Ну як, ну не дуже вже темно, але вже посвітлішало. І, друзі, ми уїжджаємо до Києва. Сьогодні з'їдемо з Нікою, сідаємо в авто і їдемо до Києва, і ми вже будемо жити у Києві. Так що, зараз, зараз збираємось, збираємо усі манатки наші, шмотки там, речі, блін, пакуємо чемодани і уїжджаємо. Ніхто нічого не знав, ми вам нічого не казали. Коротше, все, двигаємо отсюда. Да, Нікуля? Да. Так, що ти там рвеш? Що ти рвеш? Торчать ресниці. Бери ресниці, рве. Ой-ой-ой-ой. Вони торчать, вони лишні. Вони випадають. Так, я зараз роблю чай і вперед. Все купив я цю мікстуру, блин. Це жесть. Да. Тівартін. Мені треба 3 рази. Банка стоїть, блин, 600 гривень, 200 міліграмова. Не дешево. Не дешево. Коротше. А, воно ж тільки закипіло. Так. То ти будеш каву чи чай? У нас є той кава, яка не варить, а чай тут. Добре. Буде. Ой, маленький. Чай сама. Проснувся? Б'ється. Він б'ється? Він тебе бентежить? Он така, він наш повертала, що проснувся. О, Боже, я ще взагалі нічого не розумію, друзі, взагалі нічого не розумію. Твоя буде така ось чашка. Рожева, в мене ось така ось голубенька. Да. Це наші чашечки жінки. Да. Да, це вона такі ще купляє. Курка з майонезом. Ти за мене вийшла? Та ні, мене то, що там такого. Вуло, ти не пожалкуєш, що за мене вийшло. Смажений кабанчик, курка з майонезом, щось там. Да. Короче. Що ще треба робити? Я щось вже взагалі торможу, блин. У нас нічого їсти немає, будемо пити один чай. Сладенького, ні, там. У нас взагалі нічого немає. У нас одні яйця, які ми можемо кидатися, бо у нас їх багато. І все, більше нічого взагалі немає. І сардіна. Да. Він уже приготовлений, треба просто його пити. Так. Ой, ось така от тема. Треба збирати це все. Цей портфелик, як каже Ніка. Портфелик у неї. Будемо щось все... Кривайся. Я треба MacBook брати. Всі перехідники. Шкаф. Це всі зарядки. Треба документи обов'язково, паспорт. Може для рожати на шлаки. Ти що? Кстати, тоді треба, мабуть, взяти свої документи, а вдруг там реально ще, не дай Боже. Так я ж його і хочу. Надо взяти, а вдруг, да, почнеться схватка чи що. Ти оці візьми гроші, чуєш? Які ти вже хочеш гроші? Оці ось. Зачем це? Ну хай будуть, бо в мене немає грошей. Ну це ж мої. Ну хай будуть, у мене просто гривень зараз немає. Ну ладно. Все. Ого, яка вона низька, да? Прям піпец. Відкривай. Я зараз тут положу наш рюкзак. Все, документи взяла? Так. О, все. Що, друзі, ми вирушили. Від'їхали вже кілька метрів від свого дому. Побажайте нам вдалої, терплячої дороги, щоб все було добре. Щоб дорога була гарна. Щоб ми доїхали до Києва. Потім ми вам розкажемо, чому ми вирішили їхати до Києва. Чому ми будемо оставатися там. Ніка, ти скажеш, чому ми туди їдемо? А що, треба говорити? Ну, ну ладно. Я думаю, ми вже потім там скажемо. Да, ми вже скажемо.
Як ми туди приїдемо? Тобі не холодно? Ні. Ну, байоб. Пі! Та, блін, мусоровоз дебільний, блін. Їде, бере по лужам, блін, на машину. Ти чого ругаєшся? То, тому що він долбайоб, тіп. Їдь акуратно, ти бачиш, що, блін, машина біла їде, блін. Бере похеру, блін. Думаю, якщо він на мусоровозці, то йому все можна, блін. Ніка, ти в мене красива. Ну, ох, вона в мене киця. Ну, я просто беременна, на мене нічого не налазить красиво. Просто киця. У мене дуже мало наряду зараз. Да? Да, тому що я ні во що не влажу. А, карплеї. Ні, в шорти влажу, але Женя не любить, коли я в шорти. Вона до сюди їхати, так? Да, ми поїдемо на через Черкаси, а поїдемо сюди через Константинівку. Ага, так, коротше. Угу. Пристегнуті, бо ну нафіг. Ніка так не хоче цього робити. Каже, давай уже від. Ну але надо, дорога ну, така длина. Наві мені горчицю можна? Ні, гірчицю не треба. Ти ж будеш без гірчиці, алло. Що? Ти без гірчиці? Да. Що алло? Алло. Альона. Моя кума. Ох, який в тебе здоровий, мам. І, мабуть, вкусний? Да. Да? У мене такий малий, тільки акуратно в машині, будь ласка. Йому було дуже холодно на вулиці. Не знаю, ми кофти не взяли, нічого, я в шокі, коротше. У мене знову болить голова. Таблетки не взяв. Як ти так мав? Угу. Не подумав вообще. Да, класний в тебе, здоровий. Тільки не кориши. А у тебе такий скульний. Вони маленькі. Угу. Ну ви ж на двоїх з Льоліком. Угу. Полімо і далі їдемо. Київ, Київ. Друзі, ми вже в Києві. Під'їжджаємо до місця дислокації, де ми будемо висаджуватися як оперативний десант. Ніка буде випригувати. Разом з Льоліком. Льолік у нас. Самий, блін, топовий, блін, як капітан, знаєш? Камікадзе, блін. Капітан Америка, блін, мститель. Він буде рашиків лупити. Буде? Та. Та. Ну, та. Надіюсь. Він буде їх бити. А чого ти кривляєш мене? Я шучу, Катюня. Такая музыка 80-х. Чего так танцевали? На развилке держитесь с левой стороны. Мы въехали в Киев теперь. Геолокейшн. Сири разговаривает каждые 5 секунд. Вероніка, чика-чика, сидить, довольна, уставша. Друзі, ми приїхали ось тут спеціальний сервіс по автомобілям. І мені будуть там потолок дивитися, надо, треба потолок зробити, така процедура не дешева. В общем, жду мастеров, прийшлося тільки в Києві це робити, тому вирішили все-таки з Нікою зупинитися. У Києві. Декілька днів будемо жити тут, в Києві. Зараз поїдемо на квартиру, подивимося. Зараз я віддам автівку, щоб її робили. Бо тут є з потолком якої, яка проблема, вони її будуть робити. А так, то все good. Масло поміняв. Дуже багато сюди вже вклав грошей, звісно. Ну, лялечка. Скоро будемо її з Віталіком продавати. Дивимося, щось будемо друге брати. Друзі, ми вже віддали машину хлопцям. Вони займаються, це десь займе декілька днів. День-два. День-два. І ми з Нікою поки йдемо. Рандеву по Києву. Поки хазяйка квартири прийде, сказала півтори години її чекати. Зараз 10 утра, а вона сказала к 12. Тому нам півтора часа потрібно десь гуляти. Пужика. Блин, у меня уже такой, блин, внушительный живот, я тебе да, хочу сказать. Да, да. Дуже.
Але ти мусор викинув все з машини. Да, вот это ж я ищу мусорочку. Угу. Рюкзак тут. Блин, пешком, конечно, плохо. Это чому? Я сейчас вызову такси это и все. Это тебе не на машине. Я вызову такси. Я не люблю кататься на такси, я люблю кататься на дорогих автомобилях. А, да, ты же точно, ты же не любишь. Тебе тільки на дорогих. У мене Ніка любить тільки дорогі. Bentley, BMW X5 обов'язково, X6. І оця наша дешева 330. О, да, это что-то ну, вообще. Це щось, ну, просто грошей не було у мене. Я скоро тебе брошу, ти знаєш? Ой, та не бросай мене. З тим, як ти міняєш машини на все хуже і хуже, скоро котик, прийдеться розставатися нам. Котик, вибач мене, будь ласка, я буду старатися, я буду рвати, змитати, я куплю X-а. Не кидай мене, будь ласка. Ну, ти смотри, а то ж ти знаєш, що спочатку машина, а потім ти. Ні, котик, я все буду робити, щоб тільки ікса купити. Ну, не кидай мене, ладно. Я куплю машину. Ладно, я подумаю, посмотрим. Этаже. 38. Я не знаю. Mm-hmm. Вона не, ну, вона сказала, але я просто не. Я якось вообще не этот. Блін, там от ще магазин є, диви великий. Наверное, якщо то магазин. Mm-hmm. Ну, давай. Може, посидимо, вже підождемо її. Mm-hmm. Блін, ну тут нормальний такий район, дитяча площадка. Да? Да. Хіться. Да. Підождемо, всі здесь посидимо. Може, тут якась кафешка є. Оце в цьому домі. Ну, бач, тут везде барчики ці є. Вообще прикольні такі. Да. Площадки детські. Це тут по дітям, блін, гуляти. Так? Да? Да. А під'їзди, мабуть, з другої сторони, мені кажеться. Не стоїть. Стоїть тільки магазини. Да. Бачиш? Как в прошлый раз. Ну що, включаю? Друзі, зараз. А де тут? Тут є світ десь? Ага. Ось ми зайшли в таку от квартирку з Нікою. Сейчас мы вам покажем. Ну, это, конечно, не то, что мы, как раньше, с Леркой снимали, но... Ром-тур. Ром-тур маленький. Вау! Сейчас вам покажем вот такую квартирку. А, это я... У меня здесь будут эти... сторисы. Мы тут будем декілька ночей жить. Будешь тут сторисы свои снимать? Да. Ну, не ванна, конечно. Я хотела ванну. Я хотела ванну, но... Полежать. Зараз я вам скажу стоїмось, скільки це стоїть, як ми заселилися. Ходьом. Ну так чуєш, непогано, так? Да? Нікусь. Да. Непогано. Тільки другий етаж, я розстрою. А тут не маєте світло включити? Світло? О, ось. Ну нормально, диви. Ну красивенько. Да? Mm-hmm. Ну нормально, все так... Давай ревизию зробим, що тут? Шикс. Кастрюльки даже есть, що варить. Угу. Три кастрюльки. Що здесь? О. Видно, що женське, знаєш. Ножики, вилочки, ложечки. А все, що там такое? Вини. От, якщо б я була не беременна, ми б з тобою випили вина. Да. Даже вот эти есть одноразовые. О, вся индукционная плита вообще здесь хорошая. А я как она работает? Я потом покажу. Вон она, сенсор. Что здесь? Вау, ничего себе. Даже есть такие штучки, прям. Даже салатики делать. Ничего себе. Сковородочка. Что здесь? А здесь ничего нет. Ну, чистенько, так? Чистенько. Тебе надо як це. Вот так. Опа. Вау. Классно, все чисто. Лед. Поставила лед. Это лед. Кока-колу положу. Сейчас. Ой, тут там что-то заспасовано. Оно тут. Ну чисто. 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 Это же Аня Фреймонт. Я Фреймонт, но тут не чисто. Ну, взагалі жити можна. Почему бокальчик один? Это, наверное, здесь живет одинокая женщина.
Ні, тут ніхто не живе, це квартири, вони здаються для зміни. А бокал почему один? Так. Так, все. Печенье? Орешек. Пішли в комнату? Ні, там ще кое-что есть. Да? Балкончик. А ну давай подай. Второй этаж, блин, я так хотела где-то высоко-высоко. Да? Ты хотела выше? Да, второй этаж. А, ну да, взяла дітей. Боже, дивись, скільки тут дітей. Йо-майо. Прикинь, скільки дітей. Пішли. Ну такий високий балкон. Пішли. Високий. Такий мінімалізм, коротше. Смотри, ось тут ми будемо з собою фотографуватися. Друзі, в мене просто так голова болить, що я еле хожу. Обратно давлення стукнуло. Ух ты, тут можна прятатися. Смотри, ни вот это все для вот мыть. Иди сюда, посмотри. Видишь, все? Угу. А тут фен есть. Фен и утюг, да. Ну так тоже надо будет повыльно. А тут полотенце, чтобы ты понимал на все случаи жизни. Посмотри. Раз. А ты уже тут полазала? Да, два. Угу, ничего себе. А здесь, ну, тоже что-то такое. Ого, сколько крышек, ты бачил? А я не знаю, что это такое. Нет, конечно, нет. Красиво. Эти штуки. Сама коробка интересная. Сверху. Да? Интересно. Да, ты чуешь? Опа. Ой, не так. Я же соломала, что такого не было. Да? А, здесь надо свет выключить. Свет, наверное, тут выключается. А, вот. Да, класс. Такая ниша, офигеть. Идем дальше. Что тут еще есть? Это диванчик. Включай светло. Женя здесь будет монтировать. Йоу. Вау, оно даже светится вот здесь, смотри. Дуже красиво. Смотри, это мы будем вечером. Да. Вот так. Да. Мы будем вечером так лежать с тобой. Ничего себе. Ароматик себе устроим. Ну, новенький телевизор. Ну, в принципе, добре. Кровать. Кондиционер. Недучи. Кондиционер є? Ой, клас. Це дуже добре. Ну так, маленька квартирка, ось така у нас квартирка. Написав вже все, лягаю. Що, може трохи полежати, а потім підемо щось купимо? Потім. Бо в мене піпець голова болить. Іди, ложись ко мені. Да, буду щас все роздінусь. Це жесть, ребята, обратне давлення, кошмар. Вже й таблетки купили, випили, по барабану, нічого не допомагає. За останнє время серце треба постійно болить, блін. Від деяких людей, да, Ніко? Да. Піпець. Будемо лягати? Так. Да? Зараз переоденусь, лягу. Давай. І ти, да, ложись. Давай. Ко мені.